Ви зайшли на канал доктора Руслана Борисенко. Я вас вітаю. Всім привіт! Тема, про яку я сьогодні хочу з вами поговорити, є абсолютно актуальна і дуже-дуже важлива. Кілька моїх пацієнтів звернулись до мене із проханням розповісти більше про такий хімічний елемент, який називається цинк. Для чого він потрібен, в чому його важливість і особливо на сьогоднішній день, коли продовжується пандемія коронавірусу, яка його роль взагалі в цій інфекції, що він робить, чим він допомагає. Мені ця тема також здалася дуже цікавою, і давайте сьогодні поговоримо, дослухайте до кінця це відео, я вам дам дуже-дуже важливу інформацію. Так от, що таке цинк? Якщо ми згадаємо хімію за 7 клас, згадаємо періодичну таблицю Менделєєва, то ми будемо знати, що цинк – це один із хімічних елементів із цієї таблиці. Дуже часто цинк називають trace mineral або мікроелемент. Чому? Через те, що для людського організму потребуються лише невеличкі дози для нормального функціонування. А саме нам потрібно для дорослої людини 11 мг цинку на добу. Добре, якщо я вам скажу, що на сьогоднішній день понад 2 мільярди людей по всій земній кулі мають дефіцит цинку. Багато діток із країн третього світу, власне, помирають від діареї через те, що в них є дефіцит цього мікроелементу. Наше тіло не виробляє цинк. Ми можемо дістати цинк лише із їжею і в вигляді саплементів, БАДів або якихось харчових добавок. Багато речей можуть пошкодити утилізацію і абсорбцію цинку в нашому організмі. Наприклад, якщо людина має проблеми із шлунково-кишковим трактом, якщо в людини виробляється мала кількість соляної кислоти або є так званий гіпоацидний гастрит. В такому випадку утилізація цинку порушується. Або навпаки, коли в людини є підвищена кислотність, гіперацидний гастрит або GERD, в такому випадку дуже часто люди приймають препарати, які штучно знижують кількість соляної кислоти в організмі. В такому випадку також пошкоджується утилізація і абсорбція цинку. Якщо людина вживає багато цукрів, це шкодить утилізації цинку. Коли в людини є постійний стрес, для продукції кортизолу в нашому організмі вимагається велика кількість цинку. І коли ось цей цинк іде на продукцію кортизолу, значить в організмі його стає мало. Коли людина вживає велику кількість злакових, там є так звана фетинова кислота, яка також пошкоджує абсорбцію і утилізацію цинку організмом. Коли в організмі є дефіцит цинку, тоді порушується також всмоктування і абсорбція вітаміну А. Вітаміни і мінерали, вони зв'язані між собою. І найідеальніше було б приймати або споживати їх всіх разом. Якщо я вам скажу, що цинк є настільки важливим, що він бере участь в понад 300 різних хімічних реакціях нашого організму. Більше 10% всіх протеїнів або всіх білків нашого організму мають в собі цинк. Я б назвала його королем всіх мікроелементів або трейс-мінералів, які є в нашому організмі. Давайте поговоримо про ті стани і хвороби, які може викликати дефіцит цинку. Насамперед, коли ми думаємо про цинк, що приходить на думку, коли в нас зникає смак або нюх, це говорить про дефіцит цинку. Коли ми думаємо про наше волосся, коли воно починає випадати, коли воно стає тонке, ломке, коли з'являється алопеція, тобто коли волосся випадає цілими згустками, кущиками і з'являються залисинки, це може говорити про дефіцит від вітамінів групи В, насамперед біотину, але також це може говорити про те, що в організмі є дефіцит цинку. Коли ми говоримо про нашу шкіру, насамперед акне, дерматити, екземи, розея, це говорить також про дефіцит цинку в організмі. Цинк сприяє росту нашого тіла. Особливо це важливо для вагітних жінок, які годують дітей грудьми, через те, що дефіцит цинку може сповільнити ріст дитини.
Цинк надзвичайно важливий для чоловічого здоров'я. Простата – це є орган номер 1 в людському тілу, яка потребує найбільше цинку для свого функціонування. У чоловіків є така проблема після 45 років, яка називається гіперплазія. То при дефіциті цинку гіперплазія починає розвиватись набагато швидше і набагато активніше. До речі, сперматозоїди також не можуть добре рухатись і виконувати свою функцію, якщо є в організмі дефіцит цинку. Цинк сповільняє, або можна сказати, превентує розвиток старечої макулярної дегенерації. Це захворювання ока, яке може призвести до сліпоти. Цинк є надзвичайно важливим при загоюванні різних видів язв, особливо коли ми говоримо про язву шлунку і язву 12-палої кишки. Люди, які страждають на ці захворювання, я би рекомендувала додавати саплементи із цинком для кращого загоювання. Цинк є абсолютно важливим елементом, коли в людини є депресія. Цинк є мікроелемент, який допомагає продукції допаміну. Допамін – це є нейротрансмітер, який відповідає за наш гарний стан, за наш настрій і все такого. Так от, коли є дефіцит цього мікроелементу, звичайно, стає менше допаміну і, відповідно, в нас погіршується наш настрій, що може призвести, в свою чергу, до депресії. Так от, цинк при депресії є надзвичайно важливим. Як я вже сказала раніше, недостаток або дефіцит цинку може призвести до діареї. Цинк абсолютно необхідний людям, тим, хто хворіє на діабет, особливо другого типу, через те, що без цинку рівень інсуліна не буде нормальний, не буде правильна його продукція і особливо він не буде правильно зберігатися в організмі. Коли ми говоримо про імунну систему, то без цинку вона нормально функціонувати не може. Цинк відповідає і допомагає продукцію білих кров'яних клітин, або, як вони називаються, лейкоцитів. Без цих клітин ми є беззахисні. Коли в нас в організмі якась інфекція, то підвищується рівень лейкоцитів. Тобто вони борються, починають боротись за нас і, власне, вони перемагають інфекцію в нашому організмі. І от ми підходимо до того пункту, коли потрібно розповісти про роль цинку при теперішній пандемії коронавірусу. Як ви знаєте, мабуть, що це не перша епідемія коронавірусу, з яким зустрілось і бореться людство. Перша була епідемія в 2003 році, друга була в 2010 і от зараз 2019-2020 рік ми маємо третю пандемію коронавірусу. Коронавірус – це не є один вірус, це є родина вірусів і, власне, 2003 і 2010 це були другі штами вірусів. Так от, у 2010 році вчені провели такий експеримент. Вони взяли групу клітин, які були заражені коронавірусом, тим штамом 2010 року, і, власне, додавали в ту тканину іони цинку. І що вони побачили? Що інфекція зупинилась дуже швидко. Коли вони нейтралізували ці іони цинку, то інфекція в тих самих клітинах знову почала активно розвиватись. Було зроблено висновок, що цинк зупиняє якимось чином реплікацію оцього коронавірусу. Ну і, власне, чому зараз використовують цинк так багато? Через те, що механізм діє той самий. Коли розібрали, що відбувається, то вияснили, що іони цинку зупиняють фермент, вірусний фермент, який є в вірусі, для того, щоб він реплікувався або повторював себе, розмножався в організмі, який називається РНК-залежна РНК-полімераза. Так от, іони цинку зупиняють цей фермент, і вірус розмножуватись не може. Лише проблема є з цинком та, що це є іон, який добре себе почуває в міжклітинному просторі, а ми знаємо, що віруси – це всерединоклітинна інфекція, які інфікують клітину. Так от, виявилось, що нам потрібні додаткові провідники, які би допомагали іонам цинку попасти всередину клітини. Такими провідниками є кверцетин і такими провідниками є препарат гідроксихлороквін.
ну і хлороквін в тому числі. Власне, кверцетин, він відноситься до БАДів, до саплементів, до харчових добавок. Гідроксихлороквін і хлороквін – це є медичні препарати, власне, із своїми побічними ефектами. Так от, чому на сьогоднішній день в аптеках немає цинку? Через те, що багато людей використовують цинк для того, щоб превентувати інфекцію коронавірусу, або якщо вже трапилась така ситуація, то зменшити час хвороби і її, власне, як кажуть, severity або ускладнення цієї хвороби. Але мусите пам'ятати одну річ, що без кверцетину або без гідроксихлороквіну цинк не може потрапити всередину клітини і, власне, він не може виконати свою дію. Я вже колись раніше розповідала, тут в Нью-Йорку є лікар, якого прізвище доктор Зеленко, і він пролікував понад 600 пацієнтів із коронавірусом. Це ще в той час, коли був лютий, березень, квітень, коли дуже-дуже велика і серйозна ситуація була в Нью-Йорку. Так от, доктор Зеленко пролікував понад 600 своїх пацієнтів, причому в нього були пацієнти понад 60 років, тобто старшого віку, із своїми вже інакшими хворобами. Багато із них були тучні люди. Власне, ми знаємо, що це група ризику. Так от, він говорив, що він лікував своїх пацієнтів азитроміцином, гідроксихлороквіном і сульфатом цинку, цинком-сульфат. Власне, я думаю, що тут не потрібно багато доказувати, що цинк все-таки може допомагати при інфекції, і ми потребуємо цинк постійно через те, що наше тіло його не виробляє, ми мусимо поповнювати постійно його запаси. В яких продуктах знаходиться найбільше цинку? Найбільше цинку знаходиться правильно, в устрицях. Я не думаю, що на сьогоднішній день українці їдять щоденно устриці, через те ми повинні знаходити другі харчові продукти, в яких також є цинк. Багато цинку знаходиться в морських продуктах. Креветки, мідії також мають багато цинку. Наступний по кількості цинку іде говядина, свинина, червоне м'ясо, але я хочу вас попередити, лікарі застерігають від великої кількості вживання червоного м'яса, через те вважайте, але там є достатньо велика кількість цинку. Добра новина є для тих людей, які люблять гарбуз і які люблять гарбузові зернята. Так от в гарбузових зернятах також знаходиться велика кількість цинку. Якщо ви не вживаєте ті харчові продукти, які я тільки що перечислила, то краще вам би було вживати цинк в вигляді саплементів. На сьогоднішній день є велике різноманіття різних форм цинку і різних складів цинку. Через те людям дуже важко розібратись в цьому різноманітті. Хочу сказати, що цинк сьогодні продається в вигляді капсул, в вигляді таблеток, в вигляді носових спреїв, в вигляді рідин. Як з цим розібратись? Різні форми цинку продаються. Ну, наприклад, є цинк-глюконат. Він найбільш розповсюджений на маркеті, він є дуже доступний, він є, можна сказати, навіть дешевий. Він продається в вигляді капсулок, в вигляді смоктульок, таких цукерочок. Рекомендується переважно при симптомах застуди, при болях в горлі, при нежиті і все такому. Чому він такий дешевий? Через те, що абсорбтивна спосібність його є дуже-дуже невисока. На другому місці після глюконату йде цинк-цитрат, який також має кращу абсорбтивну спосібність і є, власне, має кращі смакові властивості. Тобто, якщо ми говоримо про ці цукерочки, то вони смакують трохи краще. Наступна форма, про яку я хочу поговорити, це цинк-ацетат. Він також зменшує симптоми застуди, прискорює виздоровлення від простудних захворювань. І, власне, також є на ринку в вигляді і капсул, і таблеток, і рідини. Наступне це є цинк-сульфат, який також рекомендується при застудних захворюваннях, але через те, що іноді його продають в вигляді рідини, то його можна використовувати при якихось проблемах шкіри. Можна в вигляді компресів примочок накладати на місця екземи, на місця дерматиту і все таке інше.
Вчені на сьогоднішній день кажуть, що найкраща форма, яка найкраще абсорбується тілом людини, це є цинк-піколінат і цинк-глуцинат. Тобто це дві форми, якщо ви знайдете їх, вони, власне, вважаються найкращими. Але прайс на них також є, я б сказала, також вони не є дешеві. Існує ще цинк-оротат, це цинк, який зв'язаний з оротовою кислотою, також можна вживати. Власне, яку би форму ви не обрали, ви мусите вважати на активну частину цинку, яка там написана. Хочу вас застерегти від однієї такої помилки. Іноді люди починають, прослухавши таку інформацію і взнавши її, люди починають вживати дуже багато цинку. Як кажуть, що занадто, то не здраво. Через те, що цинк може призупинити або блокувати абсорбцію міді, купрум в нашому організмі. Через те дуже часто рекомендується цинк вживати разом з міддю. Співвідношення 1 до 10. Якщо ви вживаєте 10 мг цинку, то мусите вживати 1 мг міді. На загал на сьогоднішній день, через те, що в нас продовжується пандемія коронавірусу, рекомендації по вживанню цинку є також підвищені, через те, що для тіла потрібно трошки більше цинку, ніж на загал. Рекомендується, не дивлячись на те, що рекомендована доза є 11 мг, при пандемії коронавірусної інфекції для профілактики рекомендується від 40 до 50 мг цинку. Сподіваюся, інформацію, про яку ми сьогодні поговорили, була для вас цікава, і, як ви побачили, вона є надзвичайно важлива. Через те, хто ще не підписався на канал, будь ласка, підпишіться на канал, через те, що ми будемо і далі говорити про різні цікавинки і потрібні теми в медицині. Поставте свій пальчик на слово «підписатись» на верхній дзвіночок, ви будете завжди отримувати мої нові відео і знати більше про своє здоров'я. На сьогодні все. Я бажаю вам міцного здоров'я. До наступних зустрічей. Завжди з вами лікар Руслана Борисенко. Па-па!